Пан Григорій приватизував цю земельну ділянку ще 5 років тому. Проте, як виявилось, користуватися нею немає права. Принаймні, в цьому переконана його сусідка. А все почалося з того, що сусіди пана Григорія вирішили розділити територію. Оце земля Тряпіціної, з Михайлової куплена на 2 пополам. А оце земля була міська. Вона надіялась на те, що вона буде нею користуватися і все. Я навіть не знав, якби вона не поступила із тією водою, що заставила мене, щоб я її осушив. І мені міська влада виділила оцей кусочок, 3 соточки. І в мене є акт на оцю землю. Ще до того, як пан Григорій отримав право на приватизацію 3 соток, ці землі були затоплені. Чоловік осушив ділянку, згодом попросив у вже колишнього міського голови дозвіл на приватизацію ділянки. Після того, як отримав дозвіл на 3 сотки землі, чоловік вирішив встановити паркан, щоб відділити площу. Проте сусідка була проти. Не получиш ти цю землю. Я написав в земельний відділ. Прийшов до мене геодезист, поміряв все. І от вона тоді, коли, що вроді согласилася, а потім каже, все, ти сюди більше не зайдеш. Визивають мене участковий і каже, ви грозилися там самі зайти. Я не маю права зайти на свою землю, а вона має право на моїй землі хазінувати. Чоловік стверджує, сусідка за землею не доглядає, проте і віддавати її не хоче. Постійно тут отакі копачі, кабачі, джунглі. Постійно. Тут закопано 3 собаки, вони, 3 кози здохло. Оце в них як скотомогильник, як така бросова територія. Вон вони мусор викидають тут. І оце 5-й рік я плачу за землю, у мене є всі документи, а вона, що мені з нею биться? Ще у 2011 році жінка погодилася, щоб сусід приватизував землю, проте зараз від своїх слів відмовляється. Вона написала розписку, що Остапенко за свій кошт устранив воду, і я не проти про виділення землі. Наразі пан Григорій має всю необхідну документацію та дозволи на відокремлення своєї території та встановлення паркану. Проте чоловік не хоче діяти без згоди сусідки, тож чи вирішить ситуацію мирним шляхом, покаже час.